Про мальовниче озеро в Корабельному районі багато хто знає. Місцеві жителі тривалий час скаржились на звалище навколо нього та відсутність розваг для підростаючого покоління. Мы все выросли в этой местности, и нам всем приходилось, если на качелях кататься, ехать очень далеко, на маршрутке. И, честно сказать, очень неудобно это. Стурбовані батьки звернулися за допомогою до корабельної адміністрації. І скоро біля озера був облаштований дитячий майданчик. Тепер тут гойдалки, пісочниця та ігровий комплекс для малюків. Самі батьки не сиділи, склавши руки. Щовечора гуртом збиралися, аби укріпити нову ігрову зону та огородити навколишню територію. Ми дуже не чекали, що прийшли люди не тільки з наших двох вулиць, що прийшли люди ще оттуда, ну, как бы, з місцевості, які теж будуть приходити. Ми розуміємо, що теж дітки з тобою приходять гуляти. І це дуже приємно, дуже приємно. Поки діточки гралися, татусі та матусі доводили все до ладу. В наше время могут прийти и унести просто. Да. Поэтому мы тоже помогаем. Одні розмальовували колеса, скошували траву та замощували пішохідну доріжку. Інші наглядали за дітьми. Були і ті, хто частували смаколиками. Як стверджують самі добровольці, завдяки спільній праці мешканці околиці стали ріднішими. Дружба, любовь, взаимопонимание и поддержка. На самом деле этого не хватает сейчас. И это мы пример нашим детям. Мы хотим тут сделать скамеечки, мы хотим тут сделать красивый парк, насадить деревья. Надеемся привести в порядок озеро, чтобы было хорошо. Потому что действительно, да, тротуарную дорожку, остановку, дороги у нас на улице тоже. Чтобы действительно это прекрасное место, в котором мы родились, в котором мы выросли, в котором мы живем, чтобы мы могли тут действительно наслаждаться этой прекрасной природой. Теперь біля озера завжди гамірно, лунає сміх. А задоволені батьки вже планують влаштовувати тут свята для дітей.